З цього року започаткована Українською греко-католицькою церквою започаткована трирічна програма для підтримки військових психологів, капеланів, яка спрямована для соціально-психологічної підтримки ветеранів, військовослужбовців, членів їхніх сімей, загалом жертв війни. Ця програма розрахована, як я вже сказав, на капеланів з психологами, окремо на військовослужбовців і третій напрямок окремо на ветеранів. Відповідно до цієї програми протягом цих років будуть проводитися тренінги, лекції, зустрічі з цими категоріями осіб, які спрямовані на формування стійкості або незламності. Це те, що дозволяє нам вижити після того, як ми потрапили або пережили якісь екстремальні умови з ризиком для життя, коли ми втрачали знайомих, коли ми сприймали на себе агресію або навпаки якісь добрі речі, які траплялися з нами. І для того, щоб зменшити вплив оцих складних речей і посилити вплив доброго, що ми робимо, що ми переживали, і спрямована ця програма. Детальніше про неї ви можете ознайомитись на посилання, яке буде в кінці цього репортажу дано. Ми, звичайно, розраховуємо на запит з боку міністерств різних, бо вона спрямована не тільки на військовослужбовців Збройних сил, але також на Національну гвардію і на Державну прикордонну службу. От, будемо дуже вдячні, бо коли є такий запит, то відбувається комунікація, вона дуже щільно відбувається дуже позитивно і вона має певні свої позитивні наслідки.